На цьому тижні ми пригадали, як це, коли у будинку постійно є світло. Вперше за останній час електроенергію не вимикали. Однак сподіватись на те, що так буде і надалі, не доводиться. Війна триває і, за усіма прогнозами, зима буде нелегкою для енергетичної галузі. Тож багато хто обирає альтернативні джерела. Про усі за та проти говоримо сьогодні з експертом із зеленої енергетики Сергієм Кравчуком. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, у чому ж полягає перевага тих, хто використовує сонячні панелі? Що це за енергетична незалежність, про яку всі говорять? Насамперед, я б відмітив такі три головні переваги тих споживачів, які використовують розподілену генерацію, в тому числі і сонячні електростанції. Перше – це дійсно енергонезалежність і можливість отримувати електроенергію відразу від того джерела, яке встановлене локально і приєднане до власних мереж. Використовуючи, скажімо так, гібридні інвертори, є можливість, коли зникає живлення з зовнішньої мережі, споживати електроенергію від власної сонячної електростанції. Другою перевагою я б відмітив якраз все ж таки вартість цієї електроенергії. Тому що якщо говорити про бізнес-споживача, електроенергія з власної сонячної чи вітрової електростанції, вона значно нижча від тієї вартості електроенергії, яка надходить з зовнішньої мережі. Ну і, звичайно, третьою перевагою – це все ж таки споживання чистої електроенергії. Тому такі три переваги. Якщо встановлювати сонячні панелі на багатоповерхівках, що це дасть мешканцям? Роботу чого зможуть забезпечити такі електростанції? Встановлюючи сонячні, в переважній більшості сонячні електростанції на дахах багатоповерхових будинках, можна отримати можливість споживання у, скажімо так, випадку відсутності електроенергії з зовнішніх мереж. Цю електроенергію можна використовувати, наприклад, на електрозабезпечення ліфтів та також місць загального користування у під'їздах. І в будь-якому випадку, використовуючи систему накопичення енергії, можна задовільнити також необхідність в електроенергії якраз побутового споживача. Тобто мати можливість її споживати в себе в квартирі і безпосередньо при відсутності зовнішнього електрозабезпечення. А наскільки сонячні панелі ефективні взимку? Адже сонце не є таким активним, чи достатньо генерують електроенергії? Якщо порівнювати цифри літньої генерації і зимньої генерації, можна відмітити, що взимку сонячні електростанції генерують електроенергії в 10 разів менше, ніж вони генерують в весняно-літній період. Разом з тим, на сьогоднішній день є такою досить значною необхідністю реалізовувати проекти сонячної генерації разом з установками зберігання енергії. І маючи оцей власний такий домашній накопичувач, так, є можливість взимку, коли є електроенергія з зовнішніх мереж, накопичувати, наприклад, в нічні години і споживати в ранішні або вечірні години. І тут, окрім переваги власного безперебійного електрозабезпечення, споживач досить таки значно допомагає енергосистемі. Зокрема, за рахунок вирівнювання добового графіка навантаження. І це дозволяє якраз споживати більше тої електроенергії, яка не маневрова у нас в мережі. Мова йде саме про атомні електростанції, які працюють в так званій базі навантаження, і вони протягом доби свій графік відпуску не змінюють. Ну, це якраз те, що зараз нам потрібно у наш час. Так, так, саме так. Скажіть, будь ласка, а за скільки окупиться от придбання ось такої станції? Можете підрахувати? Так, звичайно. Я б тільки тут розділив споживачів на дві категорії – бізнес-споживач і побутовий споживач. На сьогоднішній день бізнес-споживач сплачує ринкову ціну електроенергії, яка складається з трьох частин – безпосередньо вартості електроенергії як товару, плюс послуги з її транспортування – це передача і розподіл. Якщо рахувати для бізнес-споживача, сонячна електростанція –
тому числі разом з накопичувачем, окупається до 3 років, що є, в принципі, досить таки цікавим інвестиційним проєктом. Якщо говорити про побутового споживача, для якого фіксований тариф на електричну енергію, окупність такої інвестиції може становити до 5-6 років, що, в принципі, також цікаво, враховуючи наявність програм по кредитуванню, саме безвідсотковому кредитуванню від Кабінету міністрів України, а також програм місцевих, в тому числі міської ради, яка якраз допомагає компенсувати такі витрати. Давайте поговоримо ще для вигоду для промисловості. Що дає використання сонячних станцій великим підприємствам? Перше, що зараз можна відмітити в умовах війни, це забезпечення для кінцевого споживача безперебійності електропостачання і його надійності. Це така річ, яку важко оцифрувати, оскільки є підприємства, які досить чутливі до перерв в електропостачанні. І якщо в якийсь період технологічного циклу виготовлення тієї чи іншої товарної продукції буде перерва або буде різке відключення, відповідно, той товар, який виробляється, він відразу відбракується насправді. І це спричинить досить такі значні збитки для промислового підприємства. Тому от перша і така досить вагома перевага – це надійність і безперебійність електропостачання. І це якраз та енергетична незалежність, про яку ми говорили на початку. А друга річ – це все ж таки про економію і про заощадження коштів. Тому що, маючи локальне джерело генерації, саме відновлювальне джерело енергії, є в нього одна і така досить суттєва перевага – це відсутність паливної складової. Тобто не можна порівнювати генерацію з дизель-генератора чи бензинового генератора з генерацією від сонця, оскільки там, окрім капітальних витрат на будівництво, несуться постійні витрати на закупівлю палива і так далі, і так далі. В сонці цієї проблеми немає, є безкоштовний сонячний ресурс, який потрібно використовувати. Тому сонце – це однозначно також і здешевшення собівартості продукції для промислового споживача. Ну і наскільки я розумію, сонячні панелі окупаються, а дизельні генератори – це лише витрати, тому що постійно потрібно пальне. Так, постійно потрібно доінвестовувати, потрібно докуповувати, і режим їх роботи досить таки непостійний, тобто вони якусь частину доби працюють, далі зупиняються, а сонце генерує постійно, коли є, відповідно, у нас сонце на горизонті. Ну і ще, для енергетичної системи України, який відсоток потужності забезпечує зелена генерація? На сьогоднішній день сумарно встановлена потужність усіх відновлювальних джерел енергії складає близько 8 гігаватт. І саме завдячуючи генерації з відновлювальних джерел енергії, от останні 3-4 місяці, починаючи з квітня, в денні години фактично відключень не було за рахунок наявності великої кількості генерації саме від відновлювальних джерел енергії. Якщо говорити про річний баланс, то на сьогоднішній день сонце і вітер генерує близько 12-15% всієї спожитої енергосистемою електроенергії. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.